Депутати напрацювалися. В пленарному режимі робочих буде лише два дні. 11 січня першу сесію Верховної Ради 7-го скликання закриють. Ця сесія вирішує технічні та організаційні питання, зазначають народні обранці. Однак є питання, що чекати не можуть. Опозиція наполягає, новий уряд має якомога швидше відзвітувати, як попередники тринькали гроші. А яка ж у нас ситуація є в бюджеті? Хто відповідати буде за ту вакханалію наприкінці року, коли відбувалася затримка коштів для органів місцевого самоврядування, коли бюджетники не отримували належних їм коштів, особливо в частині виплати заробітної плати? За відсутності програми діяльності уряду, більшість позбавляє опозиції здійснювати її одне з основних прав і зобов'язань – це рекомендувати чи пропонувати альтернативний курс розвитку. Щоб відзвітувати, потрібен час, зазначив перший віце-прем'єр-міністр. Тож, аби розповісти, що робили з бюджетом у 2012-му, треба підготуватись. І на цій сесії не встигнуть. Зібрати всі статистичні дані і потім ми будемо готові зробити виступ і відповісти на будь-які питання. Не вирішили питання із персональним голосуванням. Це необхідно зробити для подальшої роботи, наполягають у опозиції. Всього й потрібно, щоб підключити систему для голосування «Рада-3». Поки та запрацює, робити по принципу «хто не зареєструвався, сам винен». Все просто, аби на те була політична воля. Кого немає в залі, хто не зареєструвався, того карточка буде заблокована. Спікеру новації до душі не припали. Мовляв, у регламенті прописано, що депутати самі за себе голосують, нехай читають та згідно нормативу і власної совісті голосують. Та як боротись з тими, кому закон не писаний і совісті немає, розвів руками. Немає в законі прописано, якщо депутат не голосує, взагалі, що з ним робити? На цій сесії можна довести до європейських стандартів і кримінальне законодавство. До того ж, не варто відкладати у довгу шухляду і закон про амністію. Його не було вже майже 13,5 років. Відповідний проєкт вже зареєстрований. Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності готовий провести засідання у будь-який момент, підкреслив голова комітету, щоб ухвалити висновки до нормативу. Там є положення, які зачіпають якраз засуджених, ну, з цього приводу і з приводу якраз, наприклад, Юлії Тимошенко. Хоча я ще раз хочу сказати, що акт амністії повинен бути кожного року використаний, це раз. І друге, наша політична сила не визнає засудження Юлії Тимошенко. Ми вважаємо, що вона безпідставно засуджена, тому і амністувати Юлію Тимошенко, тобто, ну, мається на увазі, нема за що. Основну ж законотворчу діяльність депутати почнуть з січня. Наразі вже зареєстровано майже 400 законодавчих актів. Частина з них потрапила на розгляд до комітетів. Почнуть з 5 лютого. Антоніна Кравченка, Іван Болілий, INTV.